Круто, правда? Чорний лебедь, ми тебе любимо. Пожелание у меня одно. То, что я желаю себе, то я желаю всем окружающим. Ребята, занимайтесь своим делом. Тогда будет все классно и у вас, и у окружающих. Все наши беды, по-моему, берут свои истоки с того, что люди просто занимаются не своим делом. Когда это все поменяется, будет классно. Вы будете получать от жизни кайф. Жизнь создана не для страданий, как нас учит христианство, а для счастья. Человек создан быть счастливым. Будьте счастливы. Ах, черный лебедь, хриплый лебедь, мне так не спеть. Отец-основатель, вітаємо тебе з днем народження твоєї студії. Бажаємо тобі творчого натхнення, процвітання у твоїх справах, хороших клієнтів. І не дуже, і гарних дівчат. Велике тобі дякую за втілення наших мрій. Продовжуй в тому ж дусі і залишайся такою людиною, як ти є. Ти найкращий колега, дуже хороший наставник, і з тобою дуже приємно іти пліч-опліч. Лебідь, здоров! Вітаю тебе з твоїм дітищем, як би там дітиш. Дєння, все, тирим-пирим, з тебе текіла. По-любому. От. І, лебідь, хочу тобі побажати жирнющих, отаких, ніж ніж я клієнтів. І щоб вони приходили от з такими ескізами. А ще лучше, щоб ти їх сам рисував і воплощав в життя всі свої там, найбожевільніші ідеї. Кул. Лебідьоныш, привіт! Вітаю тебе з днем народження студії. Бажаю, щоб в студії було куча людей. Та як в студії мало рочків, то, відповідно, тобі можна пити тільки молоко, і дивись, ну, воно до 16-ти не йде взагалі вживати. От. Запомни раз і навсігда. Людям татуїровки треба робити так, щоб приходили ще і ще і ще. Але ти вже так вмієш, ти нічого мені не тебе вчити. В общем, вітай. І от так щастя. Колектив «Кофеїн», ми хочемо побажати вам успіху та натхнення. Простору для творчості і мрій. Нехай у вас в житті завжди супроводжує радість всього світу. Творіть та даруйте людям радість. Хочу привітати зі святом студії «Чорний лебідь» та його мастера Славку. Щиро дякую тобі за таку чудову роботу, дякую за прекрасну атмосферу і дякую за гарний настрій. Слава, привіт! Я не знаю, чим ти там займаєшся, але тут до мене прийшли дві дівчини, причому дуже гарні, з камерами тичуть і кажуть тобі щось говорити. Ну, то кажеться, що в тебе день народження, ну, не в тебе, як в твоїй студії. Я тебе щиро з цим вітаю, бажаю тобі творчого натхнення, тобі хороших клієнтів, класних робіт, неперевершеного настрою та творчого успіху, щоб ти був як я, щоб ти був на коні. Ми вітаємо тебе з днем народженням твоєї студії. Щоб ти був мужній, як капітан Морган. Солодкий, як Бейліс. Щоб ти був найкращий, як Пайн. Запальний, як Самбука. Щоб не бикував. Щоб любив експерименти. Щоб дихав на повні груди. Обирав від життя тільки найкраще. І не забував про релакс. Слава, бери від життя все найкраще, але не все одразу. Славік, привіт. Знаю, що я не мастер, так скажем, говорити багато, але
можу сказати, що одне єдине те, що в мене завжди було на думці, після того, коли я приходила і зустрічалася з тобою, це те, що робить твоя студія, те, що робиш ти, це мистецтво. Мистецтво, яким не втомлюєшся милуватись. Особисто від себе, що б я сказала? Я би сказала, напевно, що продовжуй завжди це робити. Завжди, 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 всюди, з усіма, кого ти хотітимеш, з усіма, хто тебе хотітиме, тому що це повинен бути взаємний процес. І оскільки я вже була в тебе, я знаю, що це, і я приємно вражена. Я вражена тобою як майстром, я вражена вашою студією, як тим, що ти приходиш і милуєшся роботою твоєю, милуєшся всім тим, що там є. Ти теплий, ти приємний і ти веселий. Їдемо до вас. Слава, вітаю тебе з днем народження твоєї студії. Бажаю всього самого найкращого. Багато-багато хороших клієнтів, щоб не кричали. А якщо кричали, щоб ти робив їм ще больніше. І щоб все було чітко. Всього тобі найкращого. Бажаю студії мати найкращих клієнтів, які би просили зробити їм такі татуювання, які ніхто ніколи не робив. Єдине те, що буде зв'язати і казати, оце я зробив в Лебеді. Окремо привітання Славі, який зробив величезну роботу, приніс мені велику кількість вражень. Ну і підтримав мене, бо було дуже больно, а я так терпів, як тільки міг. Ну і головне, щоб студія процвітала і Слава досконалював свою майстерність, як тільки може. Вітаю з ним народження тату-студії «Чорний лебідь». Бажаю, щоб вона надалі продовжувала своє існування, щоб кількість клієнтів неупинно зростала, щоб усі працівники отримували масу задоволення від своєї роботи. Здр-студія! Ну, дядя Ньою, що ж ви тут? Що ж, там тебе з трьох річок тут? Бажаємо тобі творчих здобутків і щоб рочки так через три. Ми в Ютубі дивилися на Лебедя В'ячеслава, теж так, як на ікону штатну. Привіт, Слава. Хочу все ж таки скористатися тим, що в мене є якась відеоінформація про тебе. Але про це ти дізнаєшся згодом. А взагалі хочу привітати тебе з днем народження твоєї дитини. Адже це те, що ти створив, те, що ти поставив на ноги і те, що ти далі розвиваєш. Взагалі тобі я хочу побажати успіхів взагалі всьому, в якихось твоїх планах, взагалі всьому. Я тобі чоловік талантів во всьому. Хочу взагалі побажати тобі ще знаєш, такої великої, ідеальної, гарної, досконалої, білої татуїровки. Сука, щоб ти здох. Можливо, останні штрихи. Так, ще. Щоб всі твої бажання втілювалися в життя, всі такі твої найпотаємніші. Світочок. І, знаєш, дякую тобі, що ти взяв мене взагалі до себе в творчу твою майстерню. Треба було брати щось ну, попроще як-то. Ну от, вийшло, в принципі, вийшло неплохо. Зрозуміла. І, знаєш, я люблю свою роботу, я туди прийду в суботу. Слава, вітаю тебе з твоїм чотирирічним студії. Бажаю тобі щастя, бажаю здоров'я.
Слава, вітаю тебе з днем народження в студії. Як ти є? Людей класних, які... Вітаю з днем народження тату студії «Чорний лебідь». Вважаю, щоб вона надалі продовжувала своє існування, щоб кількість відвідувачів неупинно зростала, щоб працівники... Ba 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 ba